години учасники акції рухалися пішохідним переходом із перервами на проїзд автотранспорту. Роман Олійник 15 років працював зварювальником у радгоспі «Тернопільський». На акцію чоловік прийшов із плакатом. Колись був радгосп «Тернопільський», потім передали землі науки академії. І ми добиваємося паїв своє, щоб розпайовка землі має бути. І вже він тягнеться, не знаю, від коли розпайовка землі. Там 5 років ми вже ще судимо, і в Києві зверталися, і в Барни були, і надала. Ноль нічого. Голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк повідомив, учасники акції мають дві вимоги. До голови державної адміністрації Барни, щоб він звернувся в кабінет міністрів про вирішення нашого питання про паювання радгоспу «Тернопільський». І до кабінету міністрів, до Гройсмана Володимира Борисовича. До нього прохання, щоб повернули нам можливість пропаювати землю або компенсувати втрачені нами паї. Ми двічі зустрічалися з Порошенком, тричі безпосередньо з Гройсманом зустрічалися, з головою державної адміністрації безкінечне число разів, більше 10 разів культпоходи, які організовували до адміністрації. В ТНЕУ зверталися, Тернопільський університет економічний, ніде ці питання нам на зустріч не йшли. Водій таксі Павло на камеру відмовився назвати прізвище. Каже, що акція заважає учасникам руху. Я розумію, що кожен повинен відстоювати свої права, але цим же ж не перешкоджати комусь іншому, таке як, до прикладу, нам водіям. Оці мітинги повинні проводити десь біля адміністрації чи де ще будь інше, але ж не на пішоходах. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини.